Вітаємо, друзі. Наш ефір триває. Дякуємо, що дивитесь. Для вас найближчі 3 години працюють Катерина Деркач, Олексій Гомон. Дякуємо, що ви з нами. Говоритимемо сьогодні і про українізацію, і про зернову угоду, і про те, чому наші діти, школярі нинішні, будуть навчатися вже 12 років незабаром. Але про все по порядку. Почнемо з того, як ми всі з початком повномасштабного вторгнення, як більшість українців, зараз намагається перейти на українську. І взагалі про тренди українізації говоримо далі. Очікуємо, до слова, на включення українського співака Олега Скрипки. Тому буде цікаво, не перемикайте. Отже, починаємо. Після деокупації Криму і Донбасу там потрібна буде лагідна українізація. Так вважає міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. За його словами, в Україні після початку повномасштабної війни українізація відбувалася стрімко і без втручання держави. Згідно із соціологічними опитуваннями, понад 20% населення перейшли на спілкування українською мовою в побуті, добровільно, без будь-якої українізації, сказав Ткаченко. Водночас, на його думку, інша ситуація буде на територіях, які були під російською окупацією з 2014 року, зокрема в Криму і інших частинах Донецької та Луганської області, які були в окупації майже 10 років. М'яка українізація все ж таки знадобиться. Однак, як це буде оформлено юридично і чи будуть ухвалені якісь перехідні положення до мовного закону, поки що невідомо. З нами в студії Валентин Гладких, політолог. Пане Валентине, вас вітаємо. Вітаємо, пане Валентине. Також з нами на зв'язку сьогодні Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови. Пане Тарасе, ви з нами вже? Так, вітаю вас. Вітаємо вас. І вже долучається Олег Скрипка, фронтмен гурту «Воплі» Відоплясова. Пане Олеже, вітаємо і вас, раді вітати. Щиро вітаю вас. Пане Валентине, ви сьогодні нас порадували своєю присутністю в студії, тому давайте розпочнемо з вас. Знаємо, що ви ж самі з Луганщини. Розкажіть, як взагалі вам було свого часу вивчати українську, переходити, робити її основною, бо ваш приклад може стати показовим. Чи ви взагалі не переходили? Ні, мої батьки просто купували не горілку, а книжки. Хоча то в мене російськомовна родина, я спілкувався з батьками російською мовою. І російськомовна школа була, викладали, звичайно, українську мову в межах нормативного курсу, як в Радянському Союзі, бо переважну частину школи я закінчив ще в Радянському Союзі. Потім я приїхав в Київ, вийшов на вокзалі і сказав, що я буду говорити українською, і почав говорити українською. І оскільки, мабуть, в дитинстві мені не бракувало вітамінів і інших поживних речовин для інтелектуального розвитку, то жодних складнощів я з цим не мав. А який це рік був, ви кажете, приїхали в Київ? 96-й. Вам складно було в той час? Чи просто організуватися? Складно в якому плані? Чи не виникало, можливо, запитань у ваших нових друзів в Києві? Бо часто, насправді, побутує думка, і є тому підтвердження. Я з власного прикладу згадую, що коли ти спілкуєшся українською, до тебе все ж таки виникали запитання. Або ти умовно казали, ти не модний, ти не сучасний, або щось подібне. Для мене українська мова – це мова культури і освіти. Бо вона народилася у мене не у бабусі в селі, бо у мене не було бабусі в селі. Я дитина асфальту, тому в мене ніколи не було якихось цих, хоч я не розумію, звідки вони беруться, цих комплексів з приводу нібито село, якась там мова сільська чи ще щось. Для мене українська мова – це мова культури і освіти. Мова, якою я спілкувався в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. А російською я спілкувався у себе вдома, на Трітрібісі, з гопниками. Коли ганяв собак по Трітрібісу, як казав мій батько. Тобто у мене не було з цим ніяких, не те що комплексів, для мене навпаки приналежність до української мови. Це як крок вперед. Це як опанувати латину, якщо хочете, то ті вилізли з Тевтонського лісу, ще в шкурах, аристократія 5-го віка. А тут вже в Римі опанували латину, вже зробили крок вперед на еволюційному своєму шляху. Хоча заради справедливості треба сказати, що коли ми жили в гуртожитку, то було дуже багато людей з різних регіонів України, то на українську мову, так в побуті постійно, перейшов лише я. А от дуже багато моїх друзів з Волині, з Галичини, чомусь почали розмовляти по-русски. Причому це було дуже кумедно, коли люди, які приїхали, говорили українською, між собою чомусь починали говорити російською, причому це виглядало дуже кумедно. Я вже не кажу про те, чи можна вважати російською мовою те, що використовують у своєму спілкуванні. Русскоязичний, вчора ще коровам хвости крутили, грубо кажучи, сьогодні вони всі стали урбанізованими істотами. Я взагалі не розумію просто цього статусного якогось позиціонування мов. Тому що, ну все, слава Богу, не Радянський вже Союз. Так, в Радянському Союзі мовою освітою, мовою культури була російська. Хочете просуватися далі, маєте опанувати російську мову. В Україні, мені здається, цю тему давно вже треба було закрити. Коли чую про лагідну українізацію, я взагалі не доганяю, про що ми говоримо на 30-му році, ну, 31-й рік вже незалежності. Яка ще лагідна українізація потрібна? Ну, про це будемо детальніше говорити. Пане Олеже, ну, наскільки я знаю, ви ж взагалі, ваше дитинство... Пане Олеже, ваше дитинство взагалі в Росії пройшло, а потім ви приїхали до Києва, де який сам, насправді, там напівросійськомовний, ну був, мені здається, раніше так точно. Коли ви усвідомили, що будете українською розмовляти? Ну, в мене шлях був трішки екзотичний. Я народився в Таджикистані і прожив в Таджикистані перші роки, потім я переїхав до Росії. З Росії я переїхав в радянський російськомовний Київ. Тут не говорили українською мовою взагалі. Але мені дуже повезло, що мене іноді батьки завозили на Полтавщину, україномовну, і саме лагідну, чарівну, душевну, пишну Полтавщину, україномовну. І там... Скажімо, я цю духм'яну українську мову перший раз сприйняв дитячими своїми фібрами. А потім я поїхав до Франції російськомовним ще хлопчиком, але який же співав україномовний рок. І у Франції я якраз і зрозумів, як нація мусить ставитися до своєї мови, до своєї культури і будуватися як нація. І в мене українська мова – це третя мова після російської, після французької. Я французьку, а потім вже українську я вивчив. І, в принципі, в мене ставлення до мови, до української культури там на прикладі французів. І все. Там я називаю, я українець, український період французької розливи, скажімо так. Пане Олеже, а ви кажете, що саме у Франції ви збагнули як? Я би забрав взагалі ці тези, чи лагідна, чи нелагідна українізація. Українізація мусить бути взагалі, бо її не було. Була русифікація України протягом 4 віків. Вона була дуже успішна, але як ота трава пробивається крізь асфальт, так і пробивається і мова, і культура, тому що вона варта, вона пишна, вона чарівна, вона культурна. Вона багата. Я почав писати пісні українською мовою, тому що я, як естет, я оцінив, наскільки ця мова плідна, як наш чорнозем. І наскільки нею зручно співати рок-н-рол. І я придумав такий феномен, як український рок-н-рол. Я перше почав писати рок-пісні українською. І виявився такий матеріал дуже потужний. Я через пісню почав сам себе українізувати. Пане Олеже, ви сказали, що саме Франція стала для вас прикладом того, як повинна держава ставитися до мови. Наведіть приклади, що вас саме спонукало, що ви такого помітили у Франції, чого не було на той час в Україні? У нас же суспільство, яке називається ахлократія, тобто коли низи домінують над верхами. І сталося так, що коли я приїхав в російськомовний Київ радянський, він був повністю російськомовний, середній клас повністю говорив російською мовою. Люди із села, які приїжджали, і... А вони знаходилися в цьому фльорі російськомовному, і вони прагнули говорити російською мовою. Але і була рафінована інтелігенція київська, їх дуже мало було, але вони розмовляли, це реально аристократи, справжня богема. І такі люди і були, і є, і вони будуть точно, але, на жаль, вони не домінують в нашому суспільстві. Тому якщо зараз українізація відбувається, це вульгарна українізація навіть відбувається. Тобто, знову низи, які Радянським Союзом, імперії, вони продовжують домінувати в нашому суспільстві, такого не мусить бути. Про це будемо говорити детальніше трошки пізніше, про українську в сучасній українській культурі. А зараз хочеться долучити Тараса Кремня. Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, яка зараз динаміка взагалі після початку повномасштабного вторгнення? За вашою інформацією, за вашими, можливо, дослідженнями, за інформацією, якою ви володієте, яка динаміка, чи збільшилася кількість українців, які переходять з російської на українську? Дякую вам. Звичайно, було б непогано повернутися до результатів соціологічних досліджень, яких протягом 2022 року було декілька. І всі вони якраз говорять про прогресуючу динаміку і переходу на застосування української мови в усіх сферах суспільного життя. І говорять в тому числі про обов'язковість і постійність спілкування вдома. Чим більше людина, дитина, дорослі люди спілкуються вдома, тим більше вони виконують норми і правила застосування української мови в освіті, в транспорті, в діяльності органів місцевого самоврядування тощо. Але разом із тим повинна бути ефективна регіональна мовна політика і, звичайно, державна мовна політика. Якщо говорити про регіональну, протягом минулого і початку цього року ми змогли ініціювати затвердження місцевих програм. Зараз у нас таких 38, з яких 15 – це обласні програми, скажімо. Тиждень тому це була Чернігівська обласна програма сприяння опануванню української мови як державної, трошки раніше Київська, і ця динаміка досить є сталою. Наступного тижня на Хмельниччині, де навчилися захищати свої права, в тому числі у церкві, ми будемо мати аналогічну таку програму. Якщо говорити за державну мовну політику, то, звісно, нам не вистачає виконання мовного закону, а він якраз говорить про те, що повинна бути державна програма сприяння опануванню української мови як державної. І серед ключових пріоритетів – це безкоштовні державні і комунальні курси, це підручники, це посібники, ну і це, звичайно, жорсткий контроль з боку повноважених установ за дотримання мовного закону. Серед таких інституцій, яка захищає права громадян на отримання інформації та послуг, є наша інституція, я як уповноважений захисту державної мови ретельно за цим слідкую. Тому зі свого боку хочу сказати, що можна говорити і необхідно вже зараз говорити про питання захисту української мови на визволених територіях. І, звичайно, треба брати кращий досвід ефективної регіональної мовної політики півдня і сходу. Скажімо, на Одещині, Миколаївщині і Херсонщині є аналогічні програми, користуються популярністю мовні курси, але, звичайно, треба створювати необхідні продукти, які, так би мовити, будуть спонукати до опанування української мови. Ви знаєте, що я уродженець Миколаївщини, але я син відомого українського поета, і прекрасно пам'ятаю, коли на початку 90-х ми з друзями ходили на концерти ВВ, і я з великою повагою ставлюся і до Олега Скрипки, до багатьох інших представників української естради, які не соромилися в 90-ті роки співати українською мовою. Вони приїздили до нашого Миколаєва з Російщиною, як тоді його називали, і, власне, це давало суттєві і серйозні поштовхи на різних етапах становлення української як державної. Дуже добре, що у нас є закон, він 4 роки виконується. І ця стала динаміка переходу на українську, вона, звичайно, в тому числі є результатом активності Збройних сил України, наших успіхів. І, звичайно, ми нарешті збагнули, що українська мова – це справді мова людей звитяжних, гідних, людей, які знають про свою літературу, прекрасно пам'ятають періоди заборони української мови. Ну і, звичайно, тільки з мовою, яка закріплена Конституцією, ми можемо рішуче йти вперед. Пан Тарас, ви зазначили, що в цій українізації, особливо регіонів, які були тривалий час під окупацією, має відбуватись такий до них регіональний підхід. Ви можете назвати конкретно, що це має бути? Тобто там має бути ця лагідна українізація, про яку говорить міністр, ще більш лагідною чи навпаки? Ну не хочеться слово агресивна використовувати. Давайте так, більш посиленою. От яким може бути цей регіональний підхід? В кожному регіоні є своя специфіка. Чи це Закарпаття, чи це Миколаївщина, але всюди є свої компоненти. Тобто, скажімо, є регіони, які були зросійщеними, Є регіони, які були ополяченими, були такі, що були мадяризовані у 20 столітті. І кожен із цих концептів повинен розглядатися окремо. Але разом із тим треба створювати кращі можливості для розвитку української мови, контролю за її застосування в усіх обов'язкових сферах. Ну і, звичайно, це питання пов'язані із присутністю її на ключових ланках. Я серед таких називаю сферу освіти, де, починаючи з дошкілля, загальної середньої освіти, повинна бути українська мова в такому середовищі. Ми зараз проводимо дослідження з Державної служби якості освіти, і вона якраз говорить про те, що в залежності від того, наскільки ефективним є контроль у школі, настільки ефективно діти спілкуються вдома зі своїми батьками, і, звичайно, роль учителів сьогодні є важливою і ключовою. Я поділяю позицію міністра освіти Лісового, і, власне, він якраз говорить про те, що українська мова – це про гідність, це про свободу, це про повагу до своєї історії, до своєї ідентичності. Давайте якраз про шкільну освіту далі поговоримо детальніше. От змін зазнають усі розділи програми з історії України, зокрема новітньої. Про це заявили в Міністерстві освіти України. Зокрема, на уроках історії України діти вивчатимуть такі поняття, як руський мір, рашизм, вислів політика русифікації, замінений на вислів політика російщення. У міністерстві наголошують, що українські діти повинні чітко розуміти характер війни, що відбувається. Важлива складова – це і викладання для школярів проблематики геноциду, бо дітям треба пояснювати, що йде атака на українську ідентичність та здійснюється свідоме нищення носіїв цієї ідентичності. Пане Валентине, як ви вважаєте, такі поняття, як руський мір, рашизм, які виникли значно раніше, втім увійшли в наш побут після повномасштабного вторгнення. Діти їх взагалі можуть збагнути, особливо маленькі. Но чи не перетвориться оце пояснення на певне, там, не знаю, насадження і взагалі таких понять? Можливо, дітям і не варто знати, що воно таке є рашизм. Як ви вважаєте? По-перше, треба чесно визнавати, що ці поняття потребують певного теоретичного осмислення і концептуалізації. Я думаю, що навіть ми втрьох, якщо почнемо зараз між собою говорити, то можемо не дійти згоди, що ми вкладаємо в ці поняття. Я думаю, що незабаром це може стати і предметом і дисертацій, досліджень, і це буде мейнстримом тривалий час. Але, звичайно, дітям треба доносити якісь базові розуміння. Що таке «руський мір»? Вони ж самі себе якось ідентифікують, хоча б в базовому, що це є абсолютне бажання всіх під один знаменник підвести, причому цим знаменником має бути російська культура. Далі ми все одно зіткнемося з поняттям, що таке російська культура. Це дон-дон-дон-дон-дон-дон-дон-дон-дон. Це людина буде вчити мене російській мові? Чи оцей, я не знаю, персонаж на Майбахі буде розказувати про православ'я? Тобто вони ще ведмедів в берлогах розважали, коли ми торгували з Візантією. Але це предмет іншої дискусії. Що таке рашизм? Так само. Це поняття, яке потребує певного уточнення і концептуалізації. Але те, що це є ворожим по відношенню до всього українського, це є однозначним. Тобто тут не треба особливо вправлятися в красномовстві. Я схильний думати, що діти, які мають досвід проходити уроки в бомбосховищах, дуже швидко і краще опановують ці поняття на практичному рівні задовго до того, як потім теоретично їх осмислять. Вони просто, можливо, іншими словами називають і тих людей, які здійснюють ці обстріли, і взагалі саме поняття, бо чують від дорослих. Але це їм не заважає слухати далі оцей треш російський. Російські це досі займають перше місце в чартах, як в Києві, так і в Україні. Давайте про це детальніше. Я просто знаю чому. Там не тільки тому, що люди це слухають, а тому, що це питання ще й до тих сервісів, які надають послуги. Чому вони рекомендують цей трешняк українцям? Чому вони досі Україну розглядають як частину того культурного простору? Чому вони рекомендують не польських виконавців, а цих упорів якихось? Давайте про це детальніше. Пане Олеже, хотілося вашу думку почути. Дійсно, зараз у трендах і Spotify, і YouTube Music, не тільки українські, багато російськомовних пісень пропонується користувачам на території України. Як ви до цього ставитеся? Скільки знадобиться, може, часу, щоб поменшало ось таких рекомендацій? І дивіться, зараз пропонують українцям дуже великий обсяг української музики, майже на будь-який смак. Утім, все одно залишаються в трендах все ж таки аналоги російські, і їх доволі багато. Чому? Не можемо створити дійсно конкуренцію, на ваш погляд? Розмивається ваше питання. Справа в тому, що ці всі цифрові платформи, вони підтягують російськомовний матеріал, тому що росіяни над цим працюють. І якщо українці не будуть працювати, щоб це не підтягувалось, воно так і буде. І русифікація України відбувалася, тому що її проводили, цю русифікацію. І дерусифікацію, для того, щоб вона відбулася, українізацію, її треба провести фахово. І ми в цьому програємо, тому що в них великий досвід цього там імперіалізму. От. І ми стали жертвами, тому що ми були незахищені, в тому числі і культурно. І ще, от, ну, я там повертаюся там, трішки раніше, там дітям розказувати, я там знаю, ми 4 дітей вчаться, там дітям розказують, от яка Україна красива, там пахнуча і тому подібне. А знову ж таки, вертаючись до мого французького досвіду, у французів, в них недекларований патріотизм. Вони ніколи не будуть там співати гімн Франції і будуть казати, що вони космополіти, ні в якому разі вони не націоналісти французькі, але коли вони обирають, що пити, наприклад, яке вино, вони обирають французьке вино, що їсти, вони вибирають французькі страви, і слухати це французьку музику, і їздити на французьких машинах. І це тому, що це якісно, але і тому, що це було захищено державою, і держава проводить певні недекларовані дії, щоб захистити свій якісний продукт. От. А якщо ми будемо на сьогоднішній день тикати дітям свою нову там неошароварщину, воно не спрацює, а воно спрацює якраз навпаки. От, і в принципі шароварщина, вона була створена саме Радянським Союзом і росіянами, щоб принизити, знову ж таки, культурну цінність української традиції, скажімо так. І вона продовжує жити, і вона продовжує розвиватися, неошароварщина. От, і тому, поки не буде ефективної державної роботи, можна називати чи лагідна, чи наполеглива українізація, вона мусить бути українізація. А ті дії, які робилися, наприклад, там в нульових роках, вони провокували супротив, наприклад, знову ж таки, в тих російськомовних середовищах, тому що, скоріше за все, українізація тими ж самими роками і творилася така негативна українізація, яка викликала негатив. От і все. Поки не буде дієвої політики, і поки, це я знову свою тезу піднімаю, оцей шабаш з Євробаченням, який відбувається кожного року, який є сурогатом культури. От, і поки оцей сурогат культурний, він буде домінувати в нашій Україні, у нас не буде ефективної українізації. Пане Олеже, ви можете приклад того, як ви в своїй родині проводите оцю лагідну українізацію? Я розумію, що вона вашій родині, напевно, і не потрібна, бо вона так чи інакше вже існує. Але як от з дітьми, що ви порадите батькам, як з дітьми працювати, як їм доводити? Зокрема, розказувати про ці поняття «рускава міра». А як вона не потрібна? Я скажу, за півроку до війни моя донька, мої діти вчаться в одній київській школі. Вона повністю українська, україномовна школа, але там вчаться діти таких заможніх батьків. І за півроку до війни, тобто це там осінь 21-го року, моя дитина приходить, їй 10 років, розірвана куртка і побита. Вона єдина в класі україномовна. Її побили однокласники кияни за українську мову. От і все. Це позаминулого року таке сталося? Позаминулого року, за півроку до війни. От. І катастрофічна ситуація в Україні. В мене 4 дітей. Мені треба знайти вчителя по шахах, вчителя по фортепіано, вчителя, там, наприклад, по конях, по гімнастиці, щоб вони всі були україномовні. Це в російськомовному Києві, років 10-15, це була просто нереальна задача. А 15 років тому треба було знайти літературу україномовну, знайти мультики україномовні, фільми україномовні. Ми робимо вдома ми робимо вдома наші домашні вечорниці. Ми дружимо з родинами, в яких є також україномовні діти. Таких дуже мало. Це реально еліта київська. Ми проводимо домашні вечори, і до нас приходять викладачі, вони викладають українська класична музика 20-го століття, українська поезія, український джаз початку 20-го століття. Це все треба в цьому розбиратися, знати, і діти мої в культурному контексті вирісли. І як би її не били однокласники, але вона все одно на російську мову не переходить, тому що вона розуміє в неї є цінності. Пане Олеже, можна я вас коротко запитаю, чим закінчилася ця історія з роздертою курткою, побиттям, коротесенько, а потім слово пану Тарасу. Вона нічим не закінчилася, моя донька попросила про це не говорити вчителям. Пане Тарасе, що зараз, зокрема, Офіс омбудсмена робить для того, щоб таких ситуацій не було? Знаємо, що є вже там уповноважені з питань мови у вищих навчальних закладах. От, зокрема, в Харківському національному університеті, в моїй альма-матер, я бачив нещодавно таке повідомлення. А от у школах, зокрема, от, бо почули історію, яка насправді вражає, і це відбулося зовсім нещодавно. В першу чергу я хочу сказати, що за такими фактами може відкритися відповідне провадження органам управління освіти міста Києва і проведення службової перевірки. Тому я пропоную вам, пане Олеже, саме в такому контексті діяти. Хочу нагадати, що у нас ще є освітній омбудсмен Сергій Горбачов, який не так давно був директором однієї з київських шкіл, і він суворо ставиться до ознак порушення освітнього законодавства, в тому числі булінг, якщо ми говоримо в даному випадку про такий, і пропонує свої рекомендації Міністерству освіти, до складу колегії якої він входить. Тому давайте на цю тему попрацюємо. Але що стосується української мови, справді, з початком повномасштабного вторгнення, так само, як і після 2014 року, українська мова зробила справді величезний прорив, і її стало насправді дуже більше. Все-таки закон працює. За період з 2019 року ми маємо близько 10 хвиль імплементації закону в різних сферах. Звичайно, базовою є освіта, я про неї вже говорив, але не забуваємо про культуру, обов'язковість демонстрації фільмів, серіалів української мови, телевізійних програм, радіопрограм і так далі. Не забуваємо, що українською почали нарешті спілкуватися чиновники, незалежно від їхнього статусу. Обов'язково українська мова стала для сфери медицини, державних органів. У нас з'явилася Національна комісія стандартів державної мови, сотні тисяч охочих, склавши сертифікат, підтвердили його рівень і працюють в різних органах, чи це органи суду, прокуратури, в тому числі директорами шкіл. Тому ці прориви, вони, звичайно, є демонстраційними, але разом із тим хочу нагадати, що 2022 року закон набув чинності ще в 2 важливих сферах. Українська стала обов'язковою для інтернету, це, зокрема, інтернет-магазини, в тому числі, які займаються наданням відповідних послуг, і мова для друкованих засобів масової інформації. Крім всього іншого, набули чинності зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до яких я, як уповноважений, маю можливість накладати санкції у вигляді попередження або штрафів. Статистика є на нашому офіційному сайті, і вона теж впливає на те, з якою ефективністю і динамікою українці спілкуються українською мовою і разом із тим навчилися захищати свої права. Ті звернення, які зафіксовані з початку року і які надійшли на нашу адресу, якраз говорять про те, що харків'яни скаржилися на відсутність української мови в інтернеті, в сфері обслуговування, в тому числі вони скаржилися на харківського міського голову. Одесити скаржаться на те, що є порушення в сфері освіти. Студенти говорять про те, що є деякі викладачі, які проводять свої заняття чи проводили недержавною мовою, і від початку ми говорили про заходи державного контролю, то зараз ми накладаємо штрафи на окремих таких викладачів. Один із резонансних таких випадків був той, що стався в Державному податковому університеті в Ірпені. Ви знаєте, що за результатами проведення службової перевірки в.о. ректора пан Серебнянський відсторонив професорку від викладання і проводяться наступні дії. Тому ці та багато інших показників, вони, звичайно, впливають. Що стосується нової термінології, про яку ви згадували щойно, то вона з'явилася не зараз, вона з'явилася якраз у 2014 році. Я пригадую тоді підручники і рекомендації, які були підготовлені заступником міністра Павлом Полянським, він зараз є заступником державного секретаря Кабінету міністрів України. Ці елементи, введені до шкільної програми, вони активно використовуються, звичайно, і ті нові слова, терміни, категорії, які з'явилися з 24 лютого 2022, там, скажімо, з України ти чорнобаєти тощо, вони є популярними, вони є сленговими, так само як полуниця, паляниця, залізниця тощо. Тому ці та багато інших речей говорять тепер уже і про оновлення складу української мови, але треба, звичайно, займатися і тим, що називається ефективна державна мовна політика. Лагідна українізація – це один із концептів, який був нами запропонований, але разом із тим держава повинна бути сильною в захисті державної мови. Бо українська мова – це мова влади. Я на цьому завжди наголошую, незалежно від того, з ким я зустрічаюся. Пане Тарасе, ви згадали кілька прикладів того, як кадрово вирішувалося це питання, і, зокрема, про звільнення з університетів, зі шкіл, викладачів. Наскільки це явище зараз масове? Чи наскільки, навпаки, переходять зараз викладачі, ви це спостерігаєте, з російської на українську? Чи спонукають отакі кадрові рішення їх це робити? Звичайно, у нас таких прикладів все менше, коли, скажімо, представники професорсько-викладацького складу українських університетів послуговуються недержавною мовою. Є окремі одиниці, але вони не є такими, що впливають на масовий характер порушень, так би мовити. У нас сьогодні серед ключових завдань це, звичайно, посилити контроль за застосуванням державної мови у містах-мільйонниках. І сьогодні вже згадувався Київ, це, звичайно, сотні шкіл. Це, звичайно, окремі чиновники, це інтернет-ресурси, які ми, так би мовити, українізуємо. Половина від усіх звернень, які надходять на нашу адресу, це якраз відсутність стартової сторінки українською мовою. Але по кожному з таких випадків ми проводимо роботу, накладаємо відповідні санкції, ситуація вирівнюється. Дуже позитивна динаміка у нас по переходу на українську мову в Одесі і в Харкові, якраз завдяки тому, що ми знайшли комунікацію із студентським середовищем. Мережа студентських мовних омбудсменів в різних університетах України якраз говорить про те, що молодь зацікавлена у розширенні мережі безкоштовних мовних курсів, розмовних клубів тощо. Тільки з початку 2022 року ми змогли ініціювати понад 5000 таких локацій, і вони користуються величезною популярністю. Повірте, молодь сьогодні є прогресивною, вона максимально сприяє тому, щоб в їхньому середовищі українська мова, чи це соціальні мережі. Ми дякуємо, пане Тарасе, за вашу роботу. Чи це спілкування вдома було українською мовою. От ви кажете, паляниця, полуниця, до того про неошароварщину от казав пан Олег. Давайте трохи про це поговоримо. Пане Валентине, от ви водій? Ну, у мене є права, і я... безумовно, можу керувати автівками. Водій, я не знаю, водій це хто? Це водій, ну, хто таксіст Uber? Ні, я не таксіст Uber. Ні, я часто, ну, просто, знаєте, водії найчастіше, вони є тими людьми, хто частіше за інших слухають радіо. І я просто до того кажу, що зараз, насправді, через певні там мовні квоти, через те, що зараз є попит на українську культуру, зокрема, нову, нові пісні, да, війна народила багато нових виконавців, нових хітів. І насправді дуже багато з них, вони, як можливо ви помітили, паразитують на таких штампах, які, ну, певна кількість людей, я певен, що пан Олег зі мною погодиться, що вважають це поганим смаком. Ну, тобто, оці всі рими, типу «Україна, моя родина», там «Українка, я танцюю гопака», ну, от оці от постійні образи, які вважалися завжди чимось, які якраз і народжувала російська пропаганда. Тобто, показати українську культуру, яка просто в якій основними символами там є «Салом сплю», «Сало їм, салом укриваюсь», як співав там Поплавський, «Шаровари», «Гопак». От те, що зараз культура пішла масова оцим шляхом, чи не є це проблема? Ну, як ви вважаєте? Яким іншим шляхом могла піти масова культура? Ну, просто це також велике пересмикування і якась самооблуда. Якщо ви подивитеся рими французьких пісень, вони недалеко від того пішли. І коли японцям говорять, що типу, о, Японія, гейші, самураї, вони такі, гейші, самураї, це маячня. Ну, але ми розуміємо, що все одно найбільш популярним жанром японських цих – це є чамбара, бойовики про самураїв або про якудзу. Ну, хоча насправді ані якудзи в Японії ви ніколи не побачите, ну, швидше за все. Ну, самураїв тим більше, і гейші – це також окрема тема. Але дивіться, це ж американські, наприклад, фільми про Японію знімаються? Ні, є японські фільми, цілий жанр, я ж вам тільки що про це і сказав. Так, до речі, американці також створили за великим рахунком це все те, що ми сьогодні маємо таке масове уявлення про Японію. Я не про це хочу сказати. Я свого часу працював в Комітеті з питань культури і духовності Верховної Ради України, головою якого був Лесь Степанович Танюк. Танюк. І мав можливість спілкуватися. Вони стали для мене, ці люди, провідниками в світ української культури. Тобто вони мені цю культуру показали, вони її втілювали, вони її творили. Танюк, Мовчан, Яворівський, Жулинський, Косів, Драч, безліч інших людей. Тобто це ті люди, яких я вважаю своїми вчителями і натхненниками. Тобто я не знаю, чи вони могли пишатися таким учнем. Тим не менше, я через них цю культуру, власне кажучи, опановував. І я пам'ятаю ті дискусії про те, що насправді Танюк дуже часто говорив, українізація завершиться успішно лише тоді, ми можемо вважати цей процес завершеним, коли проститутки, рекетіри будуть говорити українською. Те, що в університеті говорять українською, це вже давно не актуальна тема. Висока українська культура, академічна, умовно кажучи, вона завжди існувала. Вона існувала навіть і в Радянському Союзі. А далі ми дійсно впадали в цей фольклор. Саме вульгарне, саме примітивне на фольклорному рівні. Але що таке фольклор? Фольклор – це і є масова культура тільки 300 років тому назад. На сьогоднішній день є інший народ, у цього народу є інший фольклор. Ми хочемо їх всім змусити «Запорожець за Дунаєм» співати. Ні, вони не будуть співати «Запорожець за Дунаєм». І я не можу також слухати «Запорожець за Дунаєм». Вибачте, звичайно, все-таки моє походження, мабуть, дається в знаки, і я не опанував цю високу культуру. Але я прекрасно, наприклад, є великим шанувальником пана Скрипки, величезним шанувальником ще зі своїх студентських років. Тобто, чи це є шароварщина, чи це не є шароварщина, розумієте? Тобто це питання дискусійне. Зрозуміло, що якщо порівнювати з Віркою Сердючкою, то це космос. Тому що то дійсно якраз паразитування на найбільш примітивних якихось масових штампах. Але вимагати від масової культури, щоб вона була на якомусь там академічному рівні, це самообман, так також це не буде. Я, знаєте, дуже часто, коли там десь сидиш, там в ресторані чи навіть вдома, і ці канали музичні слухаєш, так? Але там треба щось, наприклад, поговорити, і звук виключаєш, а внизу просто тітри йдуть, так? І от коли ти слухаєш, то, в принципі, нормально нібито співають, а якщо тільки ти починаєш читати тексти, то це маячня, це рафінована маячня, причому будь-якої мови, з якої я знаю. Тобто англійською мовою нічим не кращі тексти. Пане Олеже, я бачу, що ви дуже яскраво реагували, у вас точно є що сказати. Пане Олеже, утім, от за буквально одну хвилинку. Зараз до пана Тараса, і будемо вас відпускати, пане Тарасе. Будь ласка, якщо можна, ваша теза щодо нині, як взагалі розвивається масова культура українською у зв'язку з повномасштабним вторгненням, чи, на вашу думку, правильним шляхом рухається масова культура? Я не можу відповідати за всю культуру, тим паче за масову, я можу відповідати за свій напрямок роботи. Але якщо ми сьогодні згадуємо цікаві приклади, то можу навести один із таких. Кілька років тому до нас надійшло звернення про те, що є порушення в діяльності Київського національного, тоді ще російського драматичного театру імені Лесі Українки. І незважаючи на всі наші домовленості, розмови і вимоги дотримуватися мовного закону, а відповідно до нього вистави повинні бути українською мовою, якщо не державною, то повинен здійснюватися переклад. Нічого не відбувалося, і це була для мене велика прикрість, що в центрі столиці, в центрі України є театри, які свідомо порушують права громадян України. Ми потім зустрічалися з директором театру, виконувачем обов'язків Кирилом Кашликовим, і він мені розповів свою історію. 24 лютого для всіх громадян України, і зокрема для акторів Київського театру, стали ключовими, вони перейшли Рубікон і, отже, перейшли мовний Рубікон. І вдома, і на роботі 100% української мови. Ракетні обстріли, вони відкоригували мовну культуру, мовну стабільність і мовну сталість всіх громадян України і наших міжнародних друзів. Тому Київський, тепер уже без російського, Київський національний театр імені Лесі Українки серед провідних. І я хочу їм аплодувати за те, що вони демонструють високу культуру і гідність. І це, звичайно, впливає в тому числі на масову культуру. Відколи їхні вистави почали всі ставитися українською мовою, у них додалося глядачів. Понад 30% приріст. У них тепер повністю аншлаги. Чи це велика сцена, чи це мала сцена, чи це додаткові якісь ресурси і можливості. Вони активно гастролюють світом. І їм якраз аплодують за те, що вони ставлять вистави, скажімо, ірландського письменника переклад про те, як принижувалася ірландська мова і витіснялася англійською культурою. Вони ставлять щоденникові роботи Олександра Довженка «Україна в вогні». Ці та багато інших прикладів, скажімо, театр Сузір'я, театр Івана Франка, це ті, де я намагаюся бувати часто, вони справді сьогодні викликають величезну повагу. Тому те, що відбувається сьогодні, це справді мовний ренесанс, і я щиро аплодую кожному українцеві, кожному, хто спілкується українською, спонукає інших до спілкування українською мовою і вільно розмовляє з українцями. Дякуємо вам за вашу роботу. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, долучався до нашого ефіру. Пане Олеже, а як зробити так, щоб таких прикладів, про які говорив пан Тарас, більшало, і щоб ми рухалися в культурному просторі правильним шляхом, щоб забули про цю кляту шароварщину, щоб справді відбувся такий культурний ренесанс? Я не думаю, що про неї навіть варто забувати, просто щоб в нас було різноманіття. Не лише війна народжувала ось такі масові хіти, а ми дійсно відчували якось поширення і більш глибокої української культури. Ну, зараз відбувається дійсно україномовний ренесанс, і частина людей перейшли на українську мову з переляку, тому що ракети впали на голову. Шкода. Хотілося б, щоб люди свідомо переходили на українську мову, але свідомих людей поки що мало в Україні було, їх стає все більше. От, і хотілося б, щоб відбувся ренесанс свідомості в Україні, і культурний ренесанс, не тільки україномовний. Тому що переляк вщухне, як тільки українська армія переможе, і, скажімо, може навіть і не бути москальської імперії, але вона може тут розвиватися в Україні і навіть в україномовному середовищі. Тому що як будувалися ефіри взагалі радіо, наприклад, і теле. Тобто нав'язувалася російськомовна, контент російськомовний, і дозволялося там якийсь відсоточок україномовного трешу, тобто низької якості українська мова. І вся Поплавщина, вона не випадково винирнула, тому що це була стратегія Москви. І те, що зараз винирнула неопоплавщина і цей неоукраїномовний треш, і багато співаків, я їх називаю батальйон оперативного перевзування, от, вони заспівали історично українською мовою, і чи не є це новий план Москви? А оце, до речі, треба перевірити, і чи є у нас змога, можливості інструментальні перевірити, чи ненавмисно оце шлак, який іде. І, пан Валентин, я з вами не погоджуюся, це неприродній процес. Жити в багні – це неприродній процес, тим паче для нас, українців. І ми бачимо, як культурно зґвалтував Кремль Росію на сьогоднішній день, і вони йдуть на убій в Україну. Тому що із людей перетворили тварин, і, в принципі, оця пісня, яка звучить, можна українця перетворити на патріотичну тварину. І потім витворяти з цією людиною все, що завгодно, і вона буде голосувати за кого завгодно. І це не випадкові процеси, і це процеси руйнівні для нації, насправді. Таким чином і Радянський Союз зник, і таким чином зникла Росія, і Україна може теж зникнути не тільки від ракет, а й може зникнути через культурну зброю. Тому я вірю, що наші радіоканали, вони можуть транслювати якісну і різноманітну музику, але для цього потрібна наша спільна з вами воля. Пане Валентине. Я погоджуюся, я не розумію, чому так сприйняли як або одне, або інше. Я хочу просто сказати, що передумовою для еволюції є різноманіття, навіть певна надлишковість. Тобто, коли вам нема з чого вибирати, навряд чи ви виберете щось добре. Тому, да, є в межах нормального розподілу. Це статистика, це математика говорить. 80% всього продукту, будь-якого продукту є трешем. Відповідно, там трошки заходимо в екстремумі, це буде треш-трешняковий взагалі. Ну і, да, дійсно, там 10% буде шедевральних якихось творів. Слухайте, ми всі прекрасно знаємо, я не є фахівцем в музиці, я більше література. Так от, якщо взяти повне зібрання будь-якого письменника чи поета, байдуже якого, 50 томів, то навмання, відкривши будь-який том, можна подумати, що він був графоманом. Ну, тому що 50 томів шедеврів ніхто не писав. Ну, а якщо ви ці 50 томів стиснете до трьохтомника, от в три томи вийде все його найкраще, те, що він створив. Тобто я схильний думати, що те саме стосується і іншого. Чи потрібно виховувати смак у людей? Безумовно, у людей повинен формуватися смак. Чи виховується він зараз? Ну, питання дискусійне. Наразі я просто прихильником є того, що співайте українською, співайте погано, співайте треш, але краще українською, ніж той же самий російський треш. Тобто ми ж, знову ж таки, потураємо навіть їхній пропаганді, коли порівнюємо, що нібито масова культура українська, українською – це щось треш, а російська – це нібито не треш. Та такий же самий трешняк, може навіть ще гірше. А коли ми створюємо нормальний культурний проєкт, ну і ВВ в цьому аспекті було одним із піонерів, бо ви дуже успішні були також і в Російській Федерації. Ваш продукт там споживали, ну, подобалося. І дуже багато є українського культурного продукту, який, ну, в літературі перекладається, видається за кордоном. Це є нормально, але сподіватися на те, ну, що всі українські, я не знаю, музиканти, письменники, футболісти, хокеїсти вийдуть зараз на світовий рівень, ну, я би просто, ну... В далекосяжній перспективі, безумовно, цього треба прагнути. Але нам треба працювати над цим, я завершу. Нам треба працювати над школами, де будуть людям прищеплювати смак, над музичними школами, які закриваються. Діти хочуть опанувати, а в школі нема, закрилися, вони не потрібні. Стрип-клуб там відкриємо, стрип-клуб потрібніший, мабуть. Тобто, або там ще щось. Школи, якісь гуртки художньої самодіяльності, театри, виїзні театри, я не знаю, екскурсії в міста, де є ці театри. Для того, щоб людям це прищеплювали. Розумієте, в чому проблема? А насправді це все поки що... Ну, як би мені не було сумно це казати, ніколи не було в пріоритеті. Або, як казав з цього приводу Лесь Степанович Танюк, знову ж таки жартував, коли це бюджет і гроші на культуру, і ходить в бюджетний комітет або в міністерство, дайте гроші, але там сидять люди, які при слові «культура» хапаються за маузер. Тобто завжди за остаточним принципом. Тому дуже добре, що і позаминулого року українська культура була профінансована в значно більших обсягах. І цього року кіно, до речі, тому що масово через кіно все заходить. І я на оптимізмі хочу завершити, на оптимістичній ноті. Коли я працював ще в Комітеті з культури і духовності, ми, зокрема, опікувалися і книговиданням в Україні. Тобто я був дуже добре обізнаний з усіма цими проблемами. От ми ходили на книжкові виставки, я купував ледь не книжкової палати, бо купував всі книжки. Ну, потім, хоча заробляв не так багато. Тобто це не я багато заробляв, це книжок небагато видавалося. А на сьогоднішній день це все. Тобто це вже не може дозволити українських книжок, причому як українських авторів. Так, і перекладених... Щоб все купити, нині їх справді треба багато заробляти, насправді. Ну, слухайте, якщо порівняти з іншими, то там ще дорожче. Але на сьогоднішній день ви можете знайти... Ну, я не знаю, в мене є... Ну, знаєте, як змінилося? Спочатку там основи, потім там критика, зараз от наш формат. Тобто буквально книжка вийшла англійською мовою там рік-півроку тому, а сьогодні вони вже видають український переклад. Тобто, насправді, просто не хотів би, щоб ми говоримо в такому, знаєте, трошки песимістичному ключі, що там все погано. Слухайте. Ні, ми так не говоримо. Давайте, хвилинка на оптимізм. 30 секунд на оптимізм. Сама дискусія, там когось побили, там ще щось. Ну, все таке було, є і буде. Тобто, тут питання не тільки в мові, мабуть. Насправді, процес становлення України з українською мовою в усіх сферах соціального буття, він є незворотнім. Ну, тобто, все одно будуть змінюватися покоління, все одно буде йти в небуття оце от ставлення, яке там успадковане від Радянського Союзу. Тому все окей, ми рухаємося на правильному шляху і... Все буде добре. Дякую вам за такий фінал. Говоріть українською, пишіть українською, співайте українською. Починайте з себе передусім і своїх родин. Друзі, ми будемо продовжувати. Нагадуємо, з нами в студії був Валентин Гладких, політолог. Дякую, що долучилися. На зв'язку долучався Олег Скрипка, фронтмен гурту «Воплі Відоплясова». Говорили про те, куди рухається українська культура та про українізацію, яка відбувається після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Рухаємося далі. Давай рухатися далі. І маємо таку от тему. Єврокомісія досягла угоди з Болгарією, Угорщиною, Польщею, Румунією і Словаччиною щодо імпорту української агропродукції в ЄС. Йдеться про ембарго пшениці, кукурудзи, ріпака і соняшника. Все почалося з того, що європейські аграрії стали вимагати, аби постачання українського збіжжя обмежили. Мовляв, воно валило ціни на їхніх ринках. Фермери виходили на протести доти, поки уряди країн не ухвалили власні обмеження на українське продовольство. Згодом Єврокомісія ухвалила спільне рішення про ембарго. Україна ж незадоволена. Міністерство закордонних справ висловило протест Польщі та Європейському Союзу. Відомство закликає європейських партнерів знайти збалансоване рішення, яке б відповідало законодавству Союзу, угоді про асоціацію з Україною і в цілому, цитую, духу солідарності. Долучаємо Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради, до нашого ефіру. Пане Денисе, вітаємо. Дякую, що знайшли час. Вітаю вас. Слухайте, ну я вже чув таку тезу, але від Польщі не очікували. Розкажіть, будь ласка, скільки тут справді бізнесу у забороні на експорт української пшениці? І скільки політики, так? Угу. Ну, в основному політика, друге питання бізнесу. Тому що якщо подивитися на основу, коли розпочалися ці акції протесту, почалися вони задаватися тон саме Польщі. Польща, яка є найбільш активнішою країною в Європейському Союзі, яка відстоює питання аграрної політики, але водночас це країна, яка активно готується до парламентських виборів восени в жовтні місяці. І, власне, цей тон, який вони задали з захисту національного ніби виробника під приводом того, що є засилля української продукції, власне, підхопили потім Словаччина, Болгарія, Румунія. І, відповідно, це викликало такий резонанс в європейській спільноті, тому що, дійсно, одноосібно уряди цих країн заборонили імпорт українського збіжжя. Більше того, не тільки на збіжжя, а й поширили дію на продукти доданої вартості, а Польща вдалася до взагалі радикальних дій, перекривши транзит з 15 квітня, який тривав фактично до 20 квітня на території Польщі. Тобто ми свої товари не могли здійснювати, навіть перевозячи там до Нідерландів, чи Німеччини, чи Іспанії. А наразі транзит працює, і дійсно в європейській спільноті відбувається перемовний процес. На сьогоднішній день визначені умови, що український імпорт буде обмежений в категорії лише насіння ріпака, пшениці, кукурудзи і, власне, насінням соняшника. Але олія зберігається, хоча на сьогоднішній до моменту там прийняття рішень європейській спільноті говорили, що це буде ще також і олія. Принаймні, тільки що на таких умовах ми працюємо. А в найближчі тижні мають відбутися засідання Європарламенту, який має ратифікувати продовження програми «Без мит і без квот», що, в принципі, вселяє надію, що, можливо, будуть переглянуті умови, які прийняті для цих там 5 країн, тому що, власне, оцей заборона імпорту, вона стосуватиметься там місяць роботи, тобто, грубо кажучи, до 5 червня, коли закінчується термін дії попереднього рішення про «Без мит і без квот». Чому це рішення було політичне для цих країн? Ну, це вибори, перша основа, я вже зазначив, і щоб залучитися електоральною підтримкою, власне, вдавалися до таких дій, які суперечать будь-яким нормам фактично угод, які існують всередині європейської спільноти, ну і самих законів, наприклад, Польщі чи Угорщини. Ну і другий момент економічний, тому що, власне, напередодні розблокування транзиту поляки вийшли, зокрема, їхній міністр сільського господарства і розвитку сільських територій сказав, що ми вимагаємо, щоб Брюссель звернув більше уваги на те, що дотаційні програми для польських фермерів має бути збільшено. І, власне, тоді почалися розмови про додаткові 100 мільйонів євро, які будуть виділені Європейською комісією для цих 5 країн, що, власне, на сьогоднішній день і погоджено. Тому, якщо подивитися в цілому на ситуацію, вона дійсно політично обіграна за рахунок України здійснити дотаційні можливості для своїх товаровиробників. Але для нас, як держави, дуже важливо, що зберігся транзит, тому що, власне, якщо подивитися на наші торгівельні відносини, то в контексті торгів ми з цими країнами Східної Європи, насправді, не так багато працюємо. От, власне, хотілося про це детальніше. Пане Денисе, про це детальніше. Наскільки був об'ємним цей ринок в цих, зокрема, 5 країнах для наших виробників? Що ми втрачаємо? Що втрачають наші бізнеси? Ну, насправді, якщо дивитися в рахунку, там, Угорщина, Словаччина, Польща і Болгарія, це десь в межах 15-16%. Більш важливий напрямок у нас залишається транзиту, це щоб була Румунія, тобто доступ через річкові порти напрямку портів Румунії. Там об'єм досить таки серйозний, десь в межах 30% те, що ми ведемо транзитом через цю країну. Тому, власне, пророблена робота, в тому числі наших урядовців, профільних міністерств, для того, щоб транзит зберігся, це дуже важливо. Тому що більшою мірою те, що ми веземо, воно рухається як до європейських країн, як я зазначив, там Іспанія, Нідерланди, Німеччина, а також через порти до третіх країн світу. І ці об'єми є значно більшими від того, що ми напряму реалізуємо до, наприклад, там Угорщини чи Словаччини. Тобто, насправді, в цих 5 країнах не такий, щоб великий насправді ринок був. Ми більше їх використовували саме як транзитні країни, правильно? Ну, власне, так. Тому і дії їхні були такі досить серйозні направлені. Вони розуміють, що якщо вони щось забороняють, це особливо по їхньому ринку не вдарить. А для нас це було дуже важливо, щоб збереглися транзити. Тому вони для себе політично вирішили на державному рівні. Ми підтримали свій сектор. Ми захищаємо там політику протекціонізму національного виробника. Хоча розуміють, якщо вони там перекриють імпорт з території України, це особливо не вдарить по їхньому ринку, тому що в принципі вони насичені своєю європейською продукцією. Тому, власне, багато хто із цих країн погодився так діяти для того, щоб здобути певні політичні дивіденди. Пане Денисе, ми обмежені в часі, утім хотілося б трошки ще поговорити про продовження зернової угоди. Бачимо, що Росія блокує рух кораблів з Чорним морем. Утім, нещодавно Китай заявив про те, що підтримує українську позицію щодо зернової угоди. Як ви вважаєте, чи зможе позиція Китаю допомогти натиснути на Росію для того, щоб вона продовжила рух зерновим коридором? Ну, для нас дуже важливо, що Китай заявив рішення стосовно того, що зернова ініціатива має працювати, тому що якщо подивитися на останні місяці відгрузки з території України, які рухаються в напрямку світу, то переважна більшість кораблів із кукурудзи, вони рухаються саме в сторону Китаю. Тому, власне, для потреб власних, які сьогодні Китай купує на території України, їм, відповідно, дуже важливо, щоб зернова ініціатива працювала. І це додатковий стимул для продовження перемовин в рамках Турції ООН, Україна, Турція, ООН, Росія, показати, наскільки світ дійсно потребує українського збіжжя. І, власне, сьогодні ведуться великі консультації на рівні Туреччини ООН, на рівні ООН, Сполучені Штати Америки, Китай, бачите, дійсно заявив свою позицію. Тому така дипломатична місія, яка сьогодні направлена на продовження дії зернової ініціативи, вона є досить великою. Тому що, власне, 18 травня Росія припиняє ніби свою участь зернової ініціативи, тому що сплинуть 60 днів, які вони самі собі визначили, які суперечать всім угодам. Тому зараз основні такі меседжі, які лунають від великих геополітичних гравців, вони, звичайно, грають на руку тому, щоб зернова ініціатива була продовжена. Але як буде діяти країна-терорист, країна-мародер, країна, яка сьогодні, агресор, яка сьогодні фактично не підлягає будь-яким умовам аналізу, і ті удари, які вони здійснюють і по цивільній інфраструктурі, зокрема по місту Умані, коли загинуло 23 людей і 6 діток, дуже важко з ними домовлятися і вірити в якусь продуктивну співпрацю. Пане Денисе, коротенько для початку, що втратить Україна і які країни найбільше постраждають, якщо зернова угода не буде подовжена? Зараз це, будь ласка, коротко дайте відповідь, і потім ще одне питання буде. Дякую. Найбільше постраждають країни, куди ми експортуємо: Африка, Азія, Близький Схід, Європейський Союз. Для України це втрата валютної виручки, ненадходження валюти, відповідно, може призвести до зниження гривні, тобто це може призвести до того, що ціни всередині країни можуть далі рости. Тому для того, щоб збалансувати бюджет, нам потрібно експортувати. І наостанок, пане Денисе, от від критиків зернової угоди неодноразово ми чули, що багатші країни, включаючи багато країн Європейського Союзу, після закінчення блокади отримали більше зерна з України, ніж країни у більш бідних регіонах. Поясніть, будь ласка, чи дійсно це так взагалі? Бо оці тези не лише російська пропаганда поширює про те, що насправді велику кількість там і кукурудзи, якщо не помиляюся, отримують європейські країни, які там не будуть голодувати, якщо навіть експорт буде припинений з України. Ну, власне, це ви правильно сказали, це такі наративи, які звучать зі сторони Росії, тому що, якщо подивитися, фактично розподіл по тих напрямках, які я озвучив, Африка, Близький Схід, Європа і Азія, вони, в принципі, працюють однаково. Інше питання, нащо бідним країнам Африки кукурудза, якщо в них там немає тваринництва? Розуміло, що ця група більше йде до тих країн, які мають можливість її споживати на корм тваринам. А в Африку значна кількість пшениці і продуктової пшениці, яка слугує для випічки хліба, саме на цьому напрямку рухалась. Тому, от, власне, такі наративи, вони поставлені для того, щоб вносити деструктив в роботу зернової ініціативи. Але дуже важливий момент – жодних умов в Стамбульських угодах не прописано, куди саме має рухатися зерно. Прописано лише домовлені, що має бути безпека в Чорному морі. Дякуємо вам, дякую за пояснення. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався. Говорили про перспективи зернової угоди, а також про те, що будемо робити з збіжжям, яке нині блокують, зокрема, наші західні сусіди.